Як сонячне світло впливає на людей? Таємницю розгадують науковці Оксфордського університету. Щоб зрозуміти процеси, обрали 30 добровольців. В абсолютно прозорому будинку і без світла ламп вони житимуть півроку. Навіщо дослідникам знадобився такий експеримент, розповість Наталія Пушкарук. Ось це Нана Нільсен, перша учасниця проекту. У прозорому будинку вона вже освоїлась. Під рукою улюблені книги, ліжко і невелика кухня. Жінка оселилася тут майже на тиждень. Увесь цей час буде під наглядом учених. Мені тут подобається. У цьому будинку можна насолоджуватися життям. Він абсолютно безшумний. Та найбільша особливість – споруда і я, ми ніби одне ціле. Ми разом – частинка природи. Нана Нільсен – одна з 30 добровольців, за якими пильнуватиме дослідник Англійського університету. Сонячні промені, розповідають науковці, впливають на хімічні реакції у мозку, а значить і на здоров'я. Людина буквально прив'язана до денного світла, але й без нічного жити теж не може. Сонце і місяць коригують біологічні ритми, сон і настрій. Якщо ж дослідникам поталанить, вони зможуть знайти більш дієві ліки від цілої низки хвороб. У нас є докази того, що світло, а особливо денне, відіграє важливу роль у житті кожної людини. Хочемо з'ясувати, як діабет, ожиріння чи стрес пов'язані з променями. Експеримент в прозорому будинку завершиться у грудні. Дослідження охоплюють одразу три пори року – літо, осінь і зиму. Науковці Оксфордського університету вважають, експеримент допоможе зрозуміти, скільки денних і нічних променів потрібно для нормального розвитку людини. Наталія Пушкарук, новини на Першому.